Парламентська асамблея Ради Європи засуджує Росію та санкції не запроваджує. Про це йдеться у резолюції, текст якої оприлюднили. Документ визнає Росію головним джерелом, яке посилює конфлікт в Україні. Однак пропонує повернути росіянам право голосу та участі у керівних засіданнях ПАРЄ мінімум на півроку. Утім, покарати білокам'яну асамблея все ж хоче. Гуманітарна криза в Україні – це наслідок конфлікту, якого могло би не бути, якби не фінансове та політичне втручання Росії. Ми впевнені, що Кремль – головна дієва особа в збройному протистоянні. Євросоюз може продовжити до осені дію економічних санкцій проти Росії. Про це йдеться у проєкті рішення екстреного засідання Ради міністрів закордонних справ країн-членів об'єднання, яке відбудеться уже завтра. На зустрічі, яку анонсувала високий представник ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Федеріка Могеріні, говоритимуть про внесення до чорного списку нових прізвищ росіян. У тексті проєкту ЄС закликає Єврокомісію подати наступні списки осіб. Водночас глава Європарламенту Мартін Шульц застерігає Брюссель. Нові санкції проти Росії можуть лише підсилити конфлікт на сході України. Ірландія ратифікувала угоду про асоціацію України та Євросоюзу. Республіка стала 14-ю країною, які затвердили документ. Очікується, що повний процес ратифікації угоди завершиться до травня поточного року. Верховна Рада України та Європарламент синхронно ухвалили документ 16 вересня 2014-го. Гуркіт шахтарських касок у центрі Києва – картина типова для 90-х, і вимоги також знайомі. Погасити заборгованість та повернути вуглевидобувним комбінатам державну підтримку. Серед претензій до уряду і негативна оцінка рішення Кабміну закуповувати заморську сировину, замість того, аби подбати про рентабельність українських копалень. Пока правительство нашло деньги в размере 1,2 миллиарда на закрытие шахт, ни одной копейки на техническое оснащение и на обеспечение функционирования угольной промышленности. Украинское правительство ведет такую политику, что покупает уголь страны агрессора электроэнергии, страны агрессора в России, в то же время просто уничтожает собственные шахты. Верховний суд України виступає за ліквідацію господарських судів. Про це повідомив суддя вищої інстанції Богдан Львов. Повноваження господарських судів пропонують передати адміністративним. Таким чином держава перейде на триланкову систему. Утім, є і критики цієї ідеї. Така реформа значно збільшить навантаження на суддів, що позначиться на якості і швидкості розгляду справ. Ми будемо відстоювати ту позицію, що саме трьохланкова судова система. Ми не відмовляємося від спеціалізації суддів, але ми говоримо про те, що система судів повинна існувати не для суддів, не для чиновників, а для тих людей, які живуть в тому чи іншому регіоні. Хазяйственні суди зараз не готові. Те же люди, які працюють, не готові і не в состоянии качественно розглядати уголовні дела. Научаться через роки, 5-10 років. $200 мільярдів – стільки втратила Росія від зовнішніх економічних потрясінь. Такими підрахунками міністр фінансів країни Антон Сіланов поділився з колегами на засіданні Ради Федерації. Міністр відзначив, найбільше по російській економіці б'є дешева нафта. Саме через тотальне падіння цін на енергоносії Москва стала отримувати менше валюти. У результаті це призвело до девальвації рубля. Утім, економічного дива Росії очікувати не слід. Аналітики одноголосно заявляють, моментального подорожчання чорного золота не буде. А тому Москві слід готуватися до тривалої кризи. Ефект от для платежного баланса, от тех внешних шоков, и по-другому, наверное, нельзя это назвать, порядка $200 мільярдів США. В первую очередь, конечно, это, на это сказывается снижение цен на нефть. Снижение цен на нефть. Мы стали меньше получать валюту в страну. И что все эксперты признают, что такая ситуация носит долгосрочный характер.
Тим часом у Росії не втрачають почуття гумору. У Москві запідозрили, Федеративна Республіка Німеччина могла незаконно анексувати територію колишньої Німецької Демократичної Республіки. Спікер Думи Сергій Нарышкін доручив Комітету з міжнародних справ вивчити питання можливості засудження дій Бона у 1989 році. Головний аргумент у росіян такий. Під час воз'єднання німецьких територій, на відміну від Криму, жодного референдуму про згоду громадян не проводили. А тому реакція світу на кримське питання Нарышкіну взагалі не зрозуміла. На цьому все. Я вам бажаю гарного настрою. Хай щастить. Побачимось.